Opel Antara і Volkswagen Transporter. Ці дві високопрохідні автівки вже готові для відправки нашим бійцям для виконання бойових завдань. Чергову допомогу у вигляді транспортних засобів та дронів для наших військових готують волонтери з громадської організації «Волонтери Рахівщини». Opel Antara був придбаний нашим мешканцем міста Рахова з-за кордону, сам пригнаний з Чехії, з міста Ліберець. Ми його лише доправляли, поремонтували і будемо відправляти далі на фронт. Вартість даної Антари, я чесно не знаю, бо людина її придбала, нам передала готовий автомобіль. Т-4 коштував нас тут 3,5 тисячі доларів, плюс там вийшов ремонт десь 700 доларів. Коротше, 4 з копійками. Іван Бердар каже, транспортер – одна з найкращих авто для військових. Розповідає про переваги. Volkswagen Transporter Т-4, до речі, він бортовий. Це машина, мабуть, найкраща для Збройних сил України. Вона дуже вмістка, багато в себе вміщає. Можна встановити турель на збиття шахедів і багато іншого. Даний автомобіль ми придбали тут у нас у Закарпатті, в місті Хуст. Він мав йти на розборку, але ми перехопили, придбали і так само будемо відправляти. Техніки провели повне обстеження транспортних засобів та підготували автівки для передачі формуванням ЗСУ. Очікуємо тільки вже на документацію, підписання актів прийому передачі і все буде. Варіантів є декілька бригад. Це третя штурмова, це 128-ма. Не знаємо, як уже у кого як буде із актами прийому передачі. А ще залізні пташки, що демонструють чималий результат на полі бою. Бійці, куди вже надсилали дрони рахівського виробництва, поділилися успіхами його роботи на полі бою. Волонтери розповідають, безпілотники майструють ще з 2023 року, тому у їх ефективності та якості не сумніваються. Проте зараз мають деякі труднощі з пошуком комплектуючих. Назвою «Гуцульський Сокіл». Зараз в моїх руках 10-дюймовий дрон, який невдовзі відправиться вже хлопцям до 77-ї аеромобільної бригади. До нього ще комплектується батарейка і знизу на такі великі дрони кладуть запальні снаряди, якими випалюють повністю посадки вже москальські. Автомобілі та дрони волонтери відправлять у бойові підрозділи, де проходять службу їх земляки, які зараз боронять державу на Харківському та Курському напрямках.